У Запоріжжі напали на медиків просто на робочому місці. Двох жінок побили настільки сильно, що вони опинилися на лікарняному ліжку, за що постраждали, дізнавалися наші кореспонденти. Лариса Ивановна знаходилась вот здесь за столом. Здесь сидела заведующая неврологией, здесь сидела врач-терапевт. Вот они здесь обсуждали. Вот сюда влетели, здесь избивали. Головний лікар показує кабінет, де відлупцювали її підлегли. Каже, у лікарів закінчилося нічне чергування, коли до них вдерлися дві відвідувачки. Тут же ж мені зразу ж вона рукою прямо вот так вот в лицо б'єт. Я почала захищатися, вона продовжувала бити в лицо, і ця дочка, яка тримала в руках телефон, почала мене бити ногами. У жінки струс мозку та переламані пальці рук. Перепала і колезі, лікарю-терапевту. Обидві тепер на лікарняних ліжках. Після того, як ударила мене, вона ще при цьому, коли мама її била, вона знімала це все на мобільний телефон. Зупинити агресивних жінок вдалося лише медикам-практикантам. Як з'ясувалося, нападниці так відреагували на смерть їхньої 80-річної бабусі. Лікарі пояснюють, врятувати стареньку шансів не було. Женщина эта, она участник войны, она все время находилась под наблюдением лечебного учреждения, получала необходимую терапию, амбулаторную, все медикаменты, лечилась в стационаре за бюджетные средства, как положено участникам войны. А ще додають, родичі старенької і до цього поводились агресивно. До того ж, нерідко приходили в лікарню на підпитку. Фактически жили за счет этой бабушки на пенсии, я так понимаю, их злоба была этим вызвана. Справою жінок-нападниць зараз займаються в поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаком частини 1 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. І жінкам загрожує від штрафу до виправних робот строком до 1 року. На лікарняному постраждалі медики будуть щонайменше 3 тижні. Та найстрашніше, кажуть, окрім фізичних, зазнали ще й психологічних травм. Адже тепер бояться виходити на роботу. І додають, потрібні зміни в законодавстві, аби лікарів прирівняли в правах до поліцейських. Тому що поступають на прийом покої ліця в алкогольному оп'янінні, без определеного місця жительства, агресивні. Защити ніякої в цьому відношенні немає. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя.